Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини і у цьому випуску дивіться про таке. До кінця року відремонтують понад 3 кілометри дороги у Бережанах. Патрульні провели рейд у Тернополі, під час якого виявили осіб, які палять у заборонених місцях. У Тернополі кравці з 23 областей змагалися у майстерності пошиття сарафанів. Спалах сальмонельозу, який минулого тижня зафіксували лікарі у Борщівському районі, ліквідували. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура каже, за результатами досліджень показали, фактором передачі інфекції було куряче м'ясо, з якого готували страви. Зазначу, 26 та 28 травня зі скаргами на гостру кишкову інфекцію до лікарів звернулися 10 жителів Борщівського району, які 24 та 25 травня їли у закладі громадського харчування у Борщові. Їх госпіталізували і діагностували у хворих сальмонельоз. До кінця року відремонтують понад 3 кілометри дороги у місті Бережани. Ділянка входить до дороги державного значення М12-3 Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка. Зазначу, 31 січня жителі міста блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Люди вимагали відремонтувати дорожнє покриття. Ми тоді висвітлювали цю тему. Наразі нам стало відомо, що проектно-кошторисна документація ремонту ділянки готова. За словами першого заступника начальника служби автомобільних доріг області Володимира Хімія, днями оголосять тендер на виконавця ремонтних робіт. На оновлення автошляху виділили більше 22 мільйонів гривень, продовжить Богдана Сарабун. Міжнародного значення М12, яка проходить через місто Бережани. На цій ділянці деякі вибоїни сягають більше 2 метрів завдовжки. Тут 2 рази на день проїхати і можна зразу їхати робити ходову. Фура тяжка йде, дивіться, який перегруз. Вона ще більше та дорога осідає, а легковим машинам тут тільки хіба на джипі можна проїхати. Кермувати дуже важко, тому що багато ям і дуже хитає. Гірших не буває, я думаю. Да, їзду такого ще не бачив. Я тут постійно їжджу по цих бережанських дорогах, і ми робили забастовку в кінці лютого. І нам обіцяли, що з 1 травня буде, потім з 1 червня нічого не робиться, доки це може повторюватися. Бережан Надія Копина розповідає, неодноразово зверталася у міську раду, щоб відремонтували дорогу. Ми прийшли у міську раду, щоб дізнатися, коли розпочнуть ремонт. Капітального ремонту цієї дороги майже не було. Це був тільки ямковий ремонт, де асфальтом засальтовувалися ями, які утворилися на цій дорозі. Зараз планується капітальний ремонт в частині міста Бережан М12. Він розбитий на 3 етапи. Сума кошторису на другому етапі – це десь 20 мільйонів. 15,2 мільйони дає обласна державна адміністрація і співфінансування 5 мільйонів дає міська рада. Там дороги жахливі. Практично по цій дорозі вже їздити неможливо. За словами першого заступника начальника служби автомобільних доріг області Володимира Хімія, цьогоріч планують оновити дорожнє покриття і замінити комунікації на ділянці дороги протяжністю 3 кілометри 350 метрів. Загальна сума ремонту – 22 мільйони 150 тисяч гривень. Розроблений проєктно-кошторисна документація, яка вже майже є в повному обсязі, ще є в стадії вже закінчення це ремонт і перенос, і будівництво нових комунікацій, інженерних комунікацій, які пролягають в місті Бережан.
Ми готуємо зараз на основі тендерного, от в мене в руках вже є проектно-кошторисна документація, готуємо технічне завдання і виставляємо на торги. Буде переможець, значить, будемо приступати до робіт. Роботи не є по лінії дорожній, там, скажімо, якісь дуже складні, а от саме більше нас турбує це підземні комунікації. Це злив дощових вод, значить, всі каналізації забиті, всі лівньовки всі забиті. Значить, треба повністю відновлювати всі пропускні труби на протязі цих 3 кілометрів. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, дорогу у Бережанах, що входить до державного значення М-12 Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка, не ремонтували понад 30 років. Ми і надалі відстежуватимемо цю тему. У Петрикові на Тернопільщині поховали письменника, літературознавця Петра Сороку. Він помер на 63-му році життя. В найбільшому такому пережитті, у нашому терпінні, коли ми щось втрачаємо, коли ми не годимося із Божою волею, коли нам щось є незрозуміле, Господь питає: «Дитино Божа, чи любиш ти мене?» З Петром Івановичем ми працювали довгі роки, приятелювали. Завжди він мені запам'ятався. І це незабутнє, як людина освічена, інтелігентна, добра, мудра, поважна, а найбільша риса характеру, я скажу, що всі – це великий трудоголік. Людина, яка постійно не тільки любила літературу, жила літературою. Кожне слово виважене, кожне слово пропущене через серце. Тернопіль втратив кількох добрих письменників, які, в принципі, вже є каноном української літератури: Павутяк, Левицький і тепер Сорок. Настільки універсальний чоловік в поезії, в прозі, в критиці. Ну, власне, він з тих ренесансних людей, яких вже не повториться. Ця його творчість веде читачів до Бога. Діапазон величезний, від академічних монографій до книжок для дітей. Ці його денники. І як він казав: «Коли я помру, то ви побачите мою душу». Я зараз прощався, і все виразніше бачиш ту Божу душу мученицьку з всіма своїми падіннями, як усіми. Але загалом Бог забирає дійсно часом. Бога нема смерті, от я хотів сказати. Він перейшов і залишив нам цю енергію добра і світла. Сорока – письменник, літературознавець, видавець і викладач, член Національної спілки письменників України, засновник і редактор просвітницько-видавничого товариства «Пегас», головний редактор журналу «Сова», редактор літературно-мистецького альманаху «Курінь». Член журі Міжнародної літературної премії імені Григорія Сковороди написав 18 художніх книжок. На нашому телеканалі був автором та ведучим телепрограми «Літературна вітальня». Ось фрагменти архівного відео. Добрі твори завжди хочеться доопрацювати. Добрі твори вимагають, щоб до них автор повертався. До поганих творів не хочеться повертатися, їх просто треба викидати. Але я завжди кажу так: мало написати добру книжку, мало, її ще треба донести до читача. Патрульні провели рейд у Тернополі, під час якого виявили осіб, які палять у заборонених місцях. Знімальна група «Новин» спостерігала за реакцією курців. Як це відбувалось, дивіться у репортажі Анжели Шови.
Першого курця, який палив у забороненому законом місті, виявили на залізничному вокзалі Тернополя. Патрульні зауважили пасажира з запаленою сигаретою в руці на пероні. Ми можемо побачити, зараз працюють патрульні і складають протокол про адміністративне порушення. Я думав, що біля входу не можна курити, а так от далі. Бачите, тут є спеціально відведені місця для куріння, от недалеко від вас, де ви могли би пройти і спокійно закурити сигарету, не порушувати. То ми, може, туди пройдемо, я там закурю. Ну, ви вже вчинили порушення, розумієте? Придивіть, будь ласка, ваші документи. Патрульні з'ясовують паспортні дані пасажира, який курив у недозволеному місці. Тут же складають постанову про адміністративне порушення. Ми знаємо ваші дані вже, і постанова може бути направлена вам поштою за адресою вашого проживання. Добре, так? Ми зараз швиденько. І скільки ви там мені напишете? Попередження. Попередження. Добре. На перший як раз. Як на перший раз. Петро Валявський, який курив у недозволеному місці, запевняє патрульних. І більше я курити не буду. Присягаю. Закон забороняє курити тютюнові вироби у громадських місцях, зокрема на дитячих майданчиках, вокзалах, зупинках громадського транспорту. Патрульні спочатку попереджають людей про вчинене правопорушення. У повторному разі штрафують. Сума штрафу від 51 до 170 гривень. Людина вела себе спокійно, зразу зрозуміла суть даного правопорушення, що вона курить в забороненому місці законом. От ми їй пояснили, що більше такого не вчиняла. От даний громадянин повідомив нам, що в подальшому буде старатися курити в місцях для куріння. Ще двох чоловіків, які курили у заборонених законом місцях, зафіксували на центральному автовокзалі Тернополя. Ви знаєте, що тут куріння заборонено? Не знав я. Вон там пише місце для опалки, не до палки. Ви чули про цей закон, який забороняє курити, зокрема, на зупинках? Ні, не чув. Нічого? А ще буде так? Ні, не буду. Йду, викидай. Добре, вибачай, давайте попередженням обійдемось і все. Як до вас можна звертати? Олександр. Дивіться, наступного разу обов'язково візьміть місце для куріння і там паліть. Добре. Куди ти більше? Зараз зупиньте дане правопорушення. А, добре. Я відійду, добре. Все, вибачайте. Такий невисокий, можливо, кількість реагувань на дане правопорушення пов'язано з тим, що у патрульних досить багато роботи, постійно виклики, фактично немає вільного часу, навіть поїхати деколи і на перерву. Не всі люди розуміють це з першого разу і про те, що не можна курити. Деякі починають агресивно себе поводити. Для того, щоб притягнути людину до відповідальності, потрібно встановити її особу. Але в нас людина може бути без документів, не називатися, відповідно на неї скласти відповідну постанову чи протокол фактично неможливо. Стараються по мірі можливості проводити бесіди з людьми, спілкуватися, десь зупинятися, робити зауваження чи навіть складати ту саму постанову про накладення адміністративного стягнення. Як коли получається. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Додам, що з початку року у Тернополі до адміністративної відповідальності за куріння тютюнових виробів у заборонених місцях притягнули 35 осіб. Про це нам повідомила прес-секретар патрульної поліції в області Оксана Смільська. Найчастіше за такі порушення громадян штрафують у місцях масового скупчення людей – на вокзалах, зупинках громадського транспорту і дитячих майданчиках. Сьогодні у Тернополі кравці з 23 областей змагалися у майстерності пошиття сарафанів. Вони мали пошити їх за 6 годин. Це умови третього етапу всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії кравець, який відбувся у Тернопільському училищі сфери послуг і туризму. О 10-й годині учні закладів професійно-технічної освіти здали тести на знання теорії. Потім шили дитячі сарафани, які завтра передадуть в Петриківський будинок-інтернат. Детальніше у матеріалі Богдана Боденчука. Перше. Вас забирає майстер, переводить слідуючу майстерню. Ось такий сарафан мають пошити учасниці. Це зразок. При виконанні робіт по виготовленню дитячого сарафану для дівчат молодшого шкільного віку, згідно з інструкцією з охорони праці, необхідно дотримуватись таких вимог. Голки та шпильки повинні знаходитися в подушечці гульнику.
Учасниця з Києва Любов Безуля зшиває кишені. На даний момент я з'єднала рельєфи по спинці та шиваю кармани. І я думаю, що я встигну, тому що швидка. З дитинства мені подобалося шити для ляльок різні речі. І колись папа сказав, що буде дизайнером, ну так воно і вийшло. Алла Нідзельська приїхала на змагання з Вінниці. Пришила і під листочку з мішковиною до пілочки. Я якось переживала, але все хорошо. Мені дали настанову майстри. Сказали їхати тільки за перемогою. Конкурс оцінює 9 членів журі. Вони слідкують за роботою учасниць. Всі учасниці, вони у нас на рівних правах, всі з досягненням 4-го розряду. І зараз ми дивимося правильність виконання технологічних операцій по пошиттю сарафанчика дитячого. Дивимося, чи правильно використовується обладнання, чи правильно виконуються операції. Слідкуємо за деякими такими, можливо, погрішностями, помилками, які фіксуємо. І згодом, коли вони пошиють виріб, то будемо переглядати його якість, правильність. Кожен операції подетально окремо оцінюється і сумується все загальний бал. Цей конкурс проходить два етапи. Уже відбувся теоретичний етап конкурсу. Це були тестові завдання з 4 предметів. Зараз от в мене за спиною в 2 майстернях працюють учні. Вони виконують завдання теоретичного туру. Це пошиття дитячого сарафану підліткового розміру. Вони отримали крій і відповідно вже демонструють свою майстерність за кравецьким профілем. Ось такі 23 сарафани завтра продадуть у Петриківський дитячий будинок-інтернат. 6 переможців отримують президентську стипендію. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Переможців визначать у четвер, 7 червня, в 11 годині. Додам, цей конкурс в Україні проводять раз у 5 років. У Тернополі вперше. І на цьому у мене все. Я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.